Мережа магазинів «Канцелярія», «Офіс-центр», благодійний фонд «Карітас» за медіапідтримки телеканалу «ТІВІ-7+» працюють разом, щоб дати можливість зібратись до школи дітям з сімей, які не мають фінансової можливості на це. Акція «Благодійний вибір» проходить 7-й рік поспіль. Потрібно просто принести до магазину старий рюкзак. Річ повинна бути чистою та придатною для використання. Батьки з дітками можуть принести свій старенький рюкзачок, але в гарному вигляді, для того, щоб передати його малозабезпечений сім'ям, діткам. Починаючи з 2014 року, щорічно кількість рюкзаків збільшувалася і менше тисячі щорічно не було. Учасники акції за свій старий рюкзак отримують знижку 15% на придбання нового портфелика і приємний подарунок. Та організатори кажуть, суть такого обміну набагато глибша. У нас ще є подарунок, де ланчбокс. Батьки не тільки отримують знижку, але й показують своїм дітям, як бути небайдужим. Акція «Благодійний вибір» триватиме до 31 липня. Олександр Саричів, головні новини Хмельниччини, ТІВІ-7+.